Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую приєднатися до закритої групи в Viber. Якщо ви замовник, запрошую приєднатися до відкритої групи в Telegram, де ви знайдете найкращих плиточників. До вашої уваги хочу розповісти про новинку, про акумуляторну присоску від торгової марки Біхай. Відразу дві акумуляторні присоски новинки, але зараз я буду розповідати про конкурента Граба. Не так давно, десь півроку назад, вибачте, 2 роки назад на ринок вийшли, на Україну, вийшли присоски Граба. І як на мене, до цього у них не було навіть конкуренції. Звісно, для чого вони застосовувались? В основному вони йшли не для плиточників, а для каменярів. Якщо вам треба було перенести брусчатку або супер тяжку складну плитку, яку не переносили ніякі присоски, якщо вам треба було гранітні плити перенести, то використовуються ось такі присоски Граба, які тримають все. Акумуляторні. Ця модель, вона автоматично регулює тиск, включається, коли він спадає, але вони дуже дорогі, дуже дорогі. І пусте місце не буває. І торгова марка Біхай випустила на ринок ось такий унікальний виріб. Я зараз розповім, чому він унікальний. Він навіть в чомусь краще, ніж Граба. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї країни. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого у росіян і не продавайте нічого росіянам. Бачите росіянину, вказуєте йому місце, там, де їхній корабель. Розповідаю, чому унікально. Якщо ви подивитесь, в Граба були ось такі м'ягенькі прокладочки, за рахунок яких вони вжимали і тримали тримають різні матеріали. А Біхай зробив 2 в 1. У неї також є така прокладочка, яка підходить до пористих матеріалів. Пізніше я зроблю тест, де я покажу, як вона працює на дуже складної плитки або інших матеріалах. А якщо ви користуєтесь і треба вам плитку, ви просто зняли, відклали в сторону, бо вона, в принципі, частіше виходить з ладу. І користуєтесь, ось тут є звичайні присоски. Так, розповідаю далі. Є комплектація. Комплектація просто фантастична. Дивіться, який шикарний кейс. В цьому шикарному кейсі розміщується акумулятор. До речі, акумулятор 2-амперний, якщо ви подивитесь на віброприсоску нового зразка, то вони вже однакові. І це дуже добре. Вони продаються окремо. В комплекті йде 1 акумулятор, але можна докупити. В комплекті йде ось такий якісний зарядний пристрій, дуже схожий на Граба, таке уявлення, що на одному заводі випускалося. У нього потужність 1 ампер на годину. Звісно, є інструкція англійською мовою. Це для того, щоб ви вивчали англійську мову. Українську ви знаєте, тепер треба вивчати англійську. Так, кейс ми роздивились, комплектацію роздивилися. Так, тепер подивимося, як же вона працює. Так, ви бачите, що є тут кнопочка включення. Ви включили в кнопочку, зверху загорілись лампочки. Вони вказують на заряд акумулятора, який присутній. Дуже зручно контролювати заряд. І є друга кнопочка, за допомогою якої ви включаєте. І коли ви досягла необхідної зони, виключаєте. Ось бачите, є манометр, правильно, вакуометр, який вказує вакуум, який створений. Ви можете... Якщо ви 2 рази натиснете на кнопку пуска, спрацьовує клапан і відпускає. Якщо ви повторно натиснете, він накачує. Стоп, зупинили. 2 рази натиснули, відпустили. Накачали. Звісно, треба трошки придавити.
Немає автоматики, я так розумію, це слідуючий етап, але чим простіше виріб, тим він і надійніший. Так, тепер принцип роботи ви побачили. Довге натискання приводить до відключення. А клапан, бачите, тобто для того, щоб зняти, треба включити, 2 рази натиснути, щоб спрацював клапан. І тоді вже виключаєте. Тут немає ніякої застіжки, як от, наприклад, щоб потягнути, щоб відпустити. Так, сама пристоска розміщена ось на такій алюмінієвій основі, закріплена міцно болтами. Вагу, яка витримує ця присоска, складає неймовірні 170 кг. Звісно, треба вірастюка, щоб користуватися наповну цією присоскою. На жаль, немає скобів, як у якщо ви кудись піднімаєте на велику, щоб закріпити. Але, я так розумію, це також вони розроблять слідуючі. Якщо ми перевернемо, ми бачите, що є можливість поставити для суперскладних поверхніх ось таку на ліпучки, тут магнітик, ось таку пористу резиночку. Так само давайте перевіримо, чи вона буде тримати. Це доволі складна поверхня, бачите, тут є переливи, вона шероховата. Давайте подивимося, як впорається. Накачала, виключили, тримає. Бачите, тримає міцно, Якщо резинка тримала на 100%, то ви бачите, що потихеньку спускається пориста поверхня, але дуже повільно. Тому треба слідкувати за вакуометром і підкачувати. До речі, от якщо ви подивитесь, тут резинова така структура, яка запобігає ударам. Ця присоска розрахована на 3 години безпосередньої роботи компресора, який створив вакуум. Це дуже великий термін роботи цієї присоски. А зазвичай, звісно, ви постійно не качаєте, то, як на мене, вона буде у вас 2-3 дні працювати на одному акумуляторі. Ну, звісно, другий акумулятор, це якщо ви не впевнені, якщо він може вийти з ладу, і розіб'єте, втратите, то можна купляти і 2. Але, як на мене, одного вистачить. Ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти про цей шикарний виріб, який створив конкуренцію присоскам Грабо. Тому звертайтесь до мене, я надам консультації по різним присоскам, не тільки акумуляторам, а я на своєму каналі роблю тести, перевіряю, як вони працюють на всіх поверхнях. Я впевнений, що вам буде це цікаво. Але не в цьому головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, якщо ви працюєте, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!